Терка Пирятин запрошує до співпраці молодих, креативних і талановитих. Життя в центрі визначних подій – оперативне і щоденне спілкування. Саме ви будете тримати руку на пульсі життя нашої громади. Журналісти – ведучі програм, телеоператори, журналісти відділу новин, оператор комп'ютерної графіки. На вас чекає цікава робота, гідна зарплата, офіційне працевлаштування. Прийом на роботу на конкурсній основі. Звертатися за телефонами 050 948 67 51 або 098 434 88 84.